Доброго дня! Та ласкаво просимо до сервісу мобільних платежів «Київстар мобільні гроші». Чому б не зробити своє життя трішки комфортнішим? Відтепер ваш телефон буде швидким та зручним методом розрахунку. Завдяки нашому сервісу ви можете робити грошові перекази, сплачувати рахунки за комунальні послуги, телебачення та послуги інтернет-провайдерів, робити покупки в інтернет-магазинах та багато іншого. Усе, що потрібно, ваш телефон або комп'ютер та декілька хвилин вільного часу. Для того, щоб розпочати роботу з послугою, потрібно зайти за адресою money.kyivstar.ua. Далі покажемо два реальних приклади того, як мобільні гроші допоможуть легко здійснити операції онлайн. Приклад перший. На головній сторінці обираємо «Отримати готівку». Далі, наприклад, обираємо «Поповнення картки Visa». У діалоговому вікні вводимо номер картки і суму. Зверніть увагу, в разі якщо вам доведеться сплачувати комісію за користування послугами, сума буде вказана у вікні виконання оплати до проведення оплати. Вводимо пароль з СМС. Усе, транзакцію проведено. Це ще не все. Приклад другий. Сплатимо за комунальні послуги. В меню обираємо необхідний пункт. Вводимо інформацію з рахунку. Платимо. Підтверджуємо пароль із СМС. Справу зроблено. Оплату проведено. Швидко. Лише за 5 хвилин та декілька кліків ви провели дві операції. Вам більше не доведеться йти до банку і стояти у черзі. Забудьте про операційний час роботи. Поповнити рахунок можна будь-яким доступним способом. 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Черги і очікування в минулому. Тепер усі операції можна провести за допомогою комп'ютера, планшету, смартфону або у текстовому форматі зі звичайного мобільного телефону. Ми також потурбувалися про безпеку усіх платежів. При оплаті використовуються ті ж технології, що й при користуванні банківською карткою в інтернеті. Безпечний протокол та пароль у СМС-повідомленні для підтвердження оплати. Відтепер ваш телефон – це ваш гаманець, адже ви можете швидко сплачувати рахунки за послуги та робити перекази вашим близьким. Мобільні гроші від «Київстар» – це просто, зручно та безпечно. Тепер і ви в курсі нововведень. Поділіться ними зі своїми друзями та близькими.